Вітаю! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Бізнес Файл». Якщо ви не фахівець з економічних питань, проте хочете підвищити свою фінансову грамотність, аби розібратися у нормах чинного законодавства, які так швидко змінюються, залишайтеся з нами. У сьогоднішньому випуску про таке. Отримав переказ у понад 50 тисяч гривень за кордону, субсидію перерахують. Тарифи 2018. Скільки віддають українці за комуналку? У рубриці «Словничок» – податки. Що воно таке? Пенсійний вік – хто і коли повинен виходити на пенсію? Грошові перекази з-за кордону можуть впливати на вирішення соціальних органів про нарахування субсидії на житлово-комунальні послуги. Таку інформацію оприлюднила прес-служба Міністерства соціальної політики. У повідомленні на офіційному сайті установи йдеться про те, що отримання з-за кордону переказів на суму понад 50 тисяч гривень може трактуватися органами соціального захисту населення як дохід і буде враховуватися при розрахунку розміру субсидії. На запитання, чи впливає кешбек від банків, тобто повернення частини грошей, витрачених на придбання, оплату товарів чи послуг, на субсидію, відповів безпосередньо міністр соціальної політики України Андрій Рева. На сьогоднішній день ні, це не так. На сьогоднішній день ні депозит, ні кешбек в банку не впливають на призначення субсидії. У Мінсоцполітики запевнили, що на рішення про отримання субсидії або її розмір також не впливають доходи від нарахованих банківських депозитів та відсотки від них. А от виграш у лотерею понад півсотні тисяч гривень на розрахунок державних допомог вплинути може. Пів зарплати за комуналку, скаржаться прості українці. Справді, рівень витрат на оплату комунальних послуг відносно рівня доходів в Україні найвищий серед країн Європи. Так, за даними Організації економічного співробітництва та розвитку, українці за комуналку віддають у середньому 40%, що в понад півтора рази вище від середнього європейського показника. І це при тому, що Україна посідає останнє місце серед європейських країн за рівнем середньої заробітної плати і пенсії. Для порівняння, середній рівень витрат на оплату послуг житлово-комунального господарства в країнах Європи – до 25%. Найвищий рівень комунальних платежів у Сербії – 32%, у Данії – 28%, а найнижчий – у Ісландії та Швейцарії – всього 3%. Недалеко втекли жителі Норвегії, Франції та Іспанії. У них витрати на комуналку – 6%. Країни-сусідки, а це Польща, Угорщина, Словаччина, застряли десь посередині – на рівні 25%. Варто додати, за останні 14 років рахунки за комунальні послуги в нашій країні зросли в понад 26 разів. Так, у 2004 році витрати українців на житлово-комунальне господарство були найнижчі в Європі і становили всього 3-4% від рівня доходів. А тепер українці змушені платити більше, ніж в інших країнах, викладаючи за комуналку від третини до половини своїх доходів. Якщо говорити про тарифи, то українці чітко знають, скільки і за що платять. Чого не скажеш про ставки податків. Аби розібратися у податковому кодексі, треба бути фахівцем. Проте для підвищення фінансової грамотності пересічного громадянина спробуємо у доступній формі сформувати собі такий міні-словник економічних термінів. Почнемо з ЗІЛ – податок. Що це таке? Це обов'язковий платіж, відповідний бюджет. Місцевий чи державний? Кожна держава, якщо людина ходить в церкву і знає, що Ісус Христос ще в 2000 році мав Матвія апостола, мав Захія, який половину свого керівник чи начальник митарів, половину багатства після розмови з Ісусом Христом віддав людям і відшкодував 4 рази, кого образив. Але Ісус Христос шанував митарів, якому він йшов до них, спілкувався з ними, йшов до них на обід. Бо ні одна держава не може існувати без податків. От все очевидно. Бо треба армії, треба апарат управління, освіту, охорону здоров'я, пенсіонери і так далі. Тобто це податок, це дохід, який потрібний казну держави, щоб здійснювати і управління, і оборону, і так далі.
Отже, податки – це обов'язкові платежі, які сплачують фізичні та юридичні особи до бюджету у розмірах і термінах, передбачених законодавством. Чимало зусиль сьогодні докладають українці, аби розібратися з пенсійною реформою. Якщо раніше законом чітко визначався працездатний вік, а це нижня межа 16 років, а верхня для жінок 55 років, а чоловіків 60, то зараз більшості пересічним громадянам не зрозуміло, коли їм виходити на пенсію. Ну, по-моєму, десь 62 жінки чи 65, точно не знаю. А який стаж для цього треба, чи знаєте? До 30 років, по-моєму. Ну, 55, 60, я так думаю. 60. Я думаю, 30-35 стажу мати. Для України нормально. Тому що кожен день тільки думаєш, як би вижити, а що пенсія. Я от на пенсії пішов робити на завод, на тяжку роботу. Жінки в 60, а чоловіки в 65. 30 років стажу для жінок і 35 для мужчин. Много дуже хворіють людей, вони не доживають до того возрасту. То зараз у 60 років жінки і 65 років чоловіки. Так. А стажу скільки? 35 років. На жаль, не знаю, ще не встиг послідкувати. Думаю, що люди в моєму віці не дуже вже думають про те, що колись вони будуть пенсію отримувати. І хоча б тут в Україні. Це якось запитання дуже таке. Якби гнучки на сьогодні. Слава Богу, є інтернет, так що можна дуже швидко все дізнати, всі нові новини. Можна зорієнтуватись. Виходить, ніхто з опитаних чітко не знає ні у скільки років виходити на пенсію, ні стаж, який для цього потрібен. Воно й не дивно, адже пенсійна реформа стартувала рівно 7 років тому, у жовтні 2011-го, і триває дотепер. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися за консультацією до фахівців. Вік виходу на пенсію чоловікам 60 років, жінки на сьогоднішній день, у них іде реформа для жінок, відбулася іще у жовтні 2011 року. Із 55 років до 60 років кожний рік на пів року збільшується пенсійний вік. Тобто сьогодні жінки, які народилися з 1 жовтня 1959 року по 31 березня 1960 року, йдуть на пенсію у 58,5 років. А жінки, які народилися з 1 квітня по 30 вересня 1960 року, вийдуть на пенсію вже у 59 років і так далі до 60 років. Проте при умові 25-річного стажу. Для того, щоб піти на пенсію в 60 років із січня 2018 року, необхідного стажу треба мати 25 років, це у 2018 році, до 35 років. І з кожним роком цей стаж буде збільшуватися на один рік. У 2019 році необхідно буде мати 26 років, і так буде це збільшення йти до 2028 року. У 2028 року для необхідного стажу для призначення пенсії в 60 років. Люди, у яких стаж від 15 до 25 років, матимуть право виходити на пенсію у 63 роки. А пенсіонери, у яких тільки 15 років стажу, лише у 65. Однак на сьогоднішній день за наявності більше 15 років стажу пенсіонер може претендувати на державну соціальну допомогу в управлінні праці та соцзахисту населення. Для цього необхідно звернутися у пенсійний фонд, де обрахують стаж, видадуть відповідну довідку, з якою вже йти в управління праці. Варто додати, призначатися допомоги будуть лише у пільговий період – до 2021 року. Тому що при досягненні 63 років та набуття страхового стажу 25 років вже призначають трудову пенсію, а це вже знову у пенсійний фонд. Вони мають право докупити собі цей стаж заключенням угоди у Державній фіскальній службі. Вони звертаються до них, заключають угоду, і після 2004 року, якщо вони в цей період не працювали, не були застрахованими особами, вони мають право цей стаж закупити. 22% від мінімальної заробітної плати, помножений на 2, стільки коштує місяць до пенсії. На сьогодні це 1638 гривень. Варто додати, якщо людина не пенсійного віку не працює або ж працює за кордоном, мова йде про наших заробітчан, може заключити угоду про добровільну участь у Державній фіскальній службі, за якою буде сплачувати щомісяця 22% від мінімальної зарплати.
Що ж, це було останнє повідомлення на сьогодні, проте не остання тема, яка хвилює українців. У наступному випуску програми «Бізнес-файл» детальніше про те, чому такий дорогий газ, валютні коливання, чого очікувати від курсу долара та євро до кінця року, які податки сплачують громадяни із заробітної плати. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого, актуального та пізнавального. Будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. До зустрічі у наступних ефірах.